Головою об парту на Одещині батьки звинувачують вчительку природознавства у фізичних покараннях дітей. Кажуть, трьох п'ятикласників вона вдарила просто на уроці за те, що вони відволіклися. Сама педагогиня всі звинувачення відкидає. Чи справді била дітей, з'ясовують правоохоронці. Викладачку поки що усунули з посади. От, вона обозвала мою дочку циганкою, нахалкою, брехухою. Пані Світлана каже, ледь витягнула з доньки зізнання, чому та прийшла після школи засмучена та скаржилась на сильний головний біль. 12-річна Лаура мовчала півтори доби, лише згодом зізналася, її просто на уроці вдарила вчителька природознавства. Головою два рази парту вона вдарила її. Говорю, за що? За те, що я там друге завдання писала. Тоді обурена жінка пригадала, таке траплялося і раніше, от тільки тоді вона не приділила цьому достатньої уваги. Це було в тому році, вона біжала по коридору, вона її зловила і вдарила її по лицю. Подумала, ну, якщо вона винувата, по класі бігала, думаю, ну, пропущу. Ну, а тут вже два рази головою від парту, вже, звісно, не прощу. Пані Світлана негайно звернулася зі скаргою до адміністрації школи. Там призначили термінову комісію. З'ясувалося, Лаура не єдина, кому діставалося від педагогині. Мені не подобається, що діти шумять, що дитина медленно пише, із-за чого вона його і ударила. Вона його ударила рукою в лоб, і він, ну, посидить на третій парті, і він ударився головою вже об стінку. Це мама вже іншого однокласника Лаури. Жінка не хоче, щоб про інцидент, що стався у школі із сином, дізналися родичі, тому ховає обличчя від камери. Ми були в шокі від всього цього. Ми поїхали в лікарню до доктора. Проведя осмотр дитини, вона поставила діагноз повреження м'яких тканей, тобто в нього була шишка на голові ззаді. Ми подали заявлення в райвідділ. Заявлення в районну писали. Євген Варлан був у складі шкільної комісії з розслідування. Каже, опитав усіх учнів 5 класу. Про побиття розповіли троє. Раніше мовчали, бо вчителька їм погрожувала. Діти підтвердили, що такий факт був і що вчитель їм сказав, якщо ви будете комусь розповідати, то я вам, ну, зі слів дітей, я вам повідкручую шиї, так вона сказала. Тому про це стало відомо на другий день. І тільки зі слів однієї дитини. Дві інші дитини не розповідали своїм батькам. Директорка визнає, діти й раніше скаржились на вчительку, але принаймні руку на них не здіймала. Діти підходили, да, говорили, що Ірина Володимирівна кричить. Ну, ми проводили, я просила її, Ірина Володимирівна, будь ласка, тримайте себе в руках, це діти, потрібно толерантно з ними. Та вочевидь, викладачка не дослухалась порад. З відповіді дітей. Ірина Володимирівна підійшла до одного хлопчика, потім до дівчинки і вдарила головою парту. Були написані заяви батьками на моє ім'я та також на ім'я відділу освіти. Правоохоронці за заявами батьків порушили карне провадження. Вчителька усі звинувачення відкидає. Нікого я не била і бити не збиралась. Це не в моїх правилах. Я в школу прикажу знання давати. І требую, щоб діти знали те, що я даю. Це основна ціль любого нормального учителя. Чи била вчителька дітей, має встановити експертиза. В рамках розслідування її призначили правоохоронці. Поки кримінальна справа кваліфікована як завдання легких тілесних ушкоджень. На час слідства педагогиню від роботи відсторонили. Анастасія Кожушко, Євген Репенько, програма «Вікна СТБ».